Якось воно повелося вже так. У місті тебе знає кожна собака. Станеш о п'ятій і на заправку. Тьоті, налийте до повного баку. В машині тече дах, а ти геть без даху. Залалиш зарядку, якісь теплі лахи. На місце не час піддаватися страху. Ти їдеш до нього без страшного в Бахмут. Вона не відомо.